Bezig. Zorin. Професійні ігри. Вітаю, це «Професійні ігри» – програма про людей, які просто у вас на очах міняють свою долю. Їх шестеро, і вони опановують нові професії. Кращі отримують головний приз – роботу, про яку мріяли все життя. У цьому нашим учасникам допомагають найкращі екстремали України – «Грезінг» та «Зорінг». «Грезінг» та «Зорінг» – відомі екстремали. Випробували на собі чимало небезпечних професій. Їх унікальний досвід допоможе учасникам професійних ігор пройти через усі випробування. Ми поділили учасників на чоловічу та жіночу команди. Після трьох ігор рахунок рівний. Четвертого поєдинку команди дістались у наступному складі. Команда «Зорінга». Олена – менеджер, мріє стати акторкою. Марія – студентка, полюбляє вишивати хрестиком. Дарина – не працює, хоче знайти цікаву роботу. Команда «Резінга». Юрій – оперний співак, у вільний час мало розмовляє. Ігор – ветеран нашої програми, продовжує шукати цікаву роботу. Роман – науковець, любить екстрим. Дорогие друзья, вы знаете, почему мы собрались? Сегодня мы будем угадывать, что же за профессия нам придется изучать. Будем ловить рыбок. Притом невидимых. Да. Рыболов. Рыболов. Так, еще версии. Охотники. Ну как, аквариумист. Аквариумист, очень хорошая версия, мне нравится. А может, вы хотите немножко так вот присмотреться, что же это за камушки там внутри? На них туда. Какие-то чертежи. На деяких камінцях є літери. Командам треба скласти з них одне або декілька слів. О, процес пішов. Давай. Команди просто боялись, що вода холодна, і ніхто не хотів лізти туди голими руками. Так, їм треба догадатися, що їх треба розібрати пополам. Підказка для синьої команди. Акваріум можна перевернути. Там всіх букв по дві. Те, що складуть команди, вкаже на професію цієї програми. Ви букви всі розібрали? А букви у вас порівну? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. У нас є букви «Т», але ми придумали. Знак «Ім» у кустах. Ура! Ура! Так какую же профессию мы изучаем? Аквалангист! Синяя команда выиграла квест-задание и получает фору. Дівчата отримують 30 секунд фори. Вони можуть скористатись бонусом під час будь-якого завдання. Професійні ігри розпочались. Завдяки Державному центру зайнятості наші учасники опанують небезпечну та водночас захоплюючу професію водолаз. Попереду на команди чекає ряд підводних випробувань. А у фіналі їм довірять надзвичайно відповідальне завдання. Його здоров'я і дальніша жизнь залежала від нас. Вони не знають, що таке страх. Вони пірнають у зовсім інший світ. Підводний – там їх робота. Водолази – це поки що не про наших учасників. Але попереду у гравців ціла низка випробувань такою неординарною професією. Так, команда, зараз «Резінг» продемонструє, як управлятися зі всім цим, зі всіми цими девайсами. Тому що «Зорінг» забув маску вдома. Ось цей набор, який изобрел Жак Ів Кустові, називається він «Скуба» або «Акваланг» по-русски, состоїть з нескольких предметів. Прежде всего, нужно одеть груз. Вантаж забезпечує нульову плавучість. Тобто водолаз, не докладаючи зайвих зусиль, знаходиться на дні або на потрібному заглибленні. Ой, что это у тебя прилипло там? Это какая-то жвачка. Это не жвачка, это предохранительный маркер. Это обозначает, что баллон полный. Если он без жвачки, значит, он пустой. Газом з балону не тільки дихають. Його закачують у баластокомпенсуючий жилет. Таким чином водолаз може регулювати свою плавучість. Вот сейчас вот очень важная штука происходит. Затягивается вот этот ремень, который поддерживает баллон ваш на спине. А теперь... что же это за штука, похожая на краба? На осьминога. Так и называется. Октопус. Четырех ног. Октопус.
Октопус – це частина регулятора, тобто пристрою, який зменшує тиск газу, що надходить з балону. Продвинутые дайверы отличаются от непродвинутых тем, что не помнят, как все называется. Это датчик давления. Если да. в баллоне достаточно кислорода, то это будет показатель где-то там ближе к 200. Для занурень важлива не тільки технічна, а й психологічна готовність водолаза. Теперь проверяем. Он Ласту не хочешь один? Ты знаешь, ласту не хочу, потому что я хочу показать под водой один акробатический номер. Ласта мне сейчас не понадобится. А мы, в принципе, будем видеть, что там будет происходить. Резинг на дні. Тепер йому треба відрегулювати власну плавучість. Для цього він накачує газом свій компенсаторний жилет. А тепер він просто пішов по дну. Резінг підходить до стіни і починає по ній підніматись. Це потребує значних фізичних зусиль. Він йде по стіні! Професійний водолаз повинен знати фізику та вміти використовувати закони природи для виконання таких трюків. Як добре, що не я це роблю. На наступному етапі перед командами стоятиме простіше завдання. Окей, в смислі, наверх. Молодець! Наші учасники мають пропливти змійкою поміж буйків. При цьому вони повинні отримувати тенісний м'ячик столовою ложкою. Це завдання буде у формі естафети. Команда резінга під водою. Поруч із хлопцями – професійний дайвер. Він контролюватиме їх дії. Перший пішов. Першим стартує Роман. Він пливе вище буйків. Положення тіла практично вертикальне. Це знижує його швидкість, адже він не оптичний. Сложно вообще двигаться, как-то взаимодействовать со своими частями тела, потому что чувствуешь себя космонавтом. Навчитись координувати власні рухи під водою дуже складно. И вот сейчас он... О, шарик всплыл. Один. Когда уже я приближался к финишу, я уже подумал, ну, необходимо дать фору девчатам. Наступним на дистанцію виходить Юрій. Він пливе ближче до дна. Головне було держати горизонт, щоб либо не піднятися, либо не опуститися. Я думаю, що завдання дуже складне, тому що ребятам потрібно соблюдати нейтральну плавучість. Попри все, Юрію вдалося втримати м'ячик. Ну, судя по тому, що третій учасник вже стартанув, а вплив тільки один м'ячик. То все не так плохо, да? Да. Ігор повинен будь-що втримати сферу. При цьому не варто забувати про швидкість. Це важке завдання. Чи під силу воно для нього? Дуже здорово, що не всплив. Ні я, ні м'ячик. Время фіксуємо. Минута 44. Дівчата готові до підводної естафети. Время. Перша пішла. Першою на дистанцію виходить Маша. Вона рухається досить впевнено та швидко. Професійні водолази володіють кількома техніками роботи ластами. Страшна сама мисль погружатися, тому що розумієш, що ти дишиш і дишиш під водою, але потім вже успокаюєшся. Чим далі, тим спокійніше. Маша втрачає контроль. Вона впускає м'ячик. На дистанцію виходить Даша. І положення тіла, і глибина у неї оптимальні. Однак не варто забувати про круглий снаряд. Головне – відрегулювати правильні кнопочки, там, де воздуха побільше, поменше в жилеті, і так далі легко плавати. Даша успішно впоралась із завданням. Тепер вся надія на Олену. А потім було складно маленькою ложечкою утримувати дуже великий тенісний шар. Вона повинна втримати м'ячик, інакше дівчата програють. Внимание, смотри-ка, она приближается. Подходишь. Завдання завершене. Дівчата втратили лише одну салатову сферу. Фініш. Хто уронив м'ячик?
Так, у наших Маша, а у тебя? А у нас разве роняли мяч? Да. Предлагаю сразу же отправить в воду тех, кто мячик потерял. Признавайтесь, кто? Рома, давай. Ныряй, и там сиди до конца программы. Красная команда победила. Количество мячиков одинаковое. Минута 47-217. Координація під водою як у хлопців, так і у дівчат була приблизно однаковою. Втім, чоловіча команда була швидшою. Тож вони виходять уперед. Команда Резінга показала кращий час. Вони отримують перший бал. Рахунок 1-0. Завдяки Державному центру зайнятості професійні ігри тривають. Далі команди спробують себе у ролі промислових водолазів. У наступному завданні вони мають виконати підводні роботи. А у фіналі на гравців чекає рятувальна операція. Екстремальні ситуації тут уже не до знака.